Давайте зараз до новин. Є на зв'язку, так, з нами. Тут така історія, слухайте, що всіх за кордоном лякає дві штуки. Закрите небо, коли починаєш говорити про закрите небо, всім зразу лячно і проводять тему, і так далі, тому подібне. І про ядерну безпеку. Тому що зараз ЧАЕС, Чорнобильська електростанція, вона захоплена, Енергодар захоплений. От, і що, власне, там відбувається, і чи наскільки це безпечно і або небезпечно? Так, тому що якщо говорити про Чорнобильську атомну електростанцію, так, яка вже захоплена, то там вона зараз не струмлена, і сказали, що так дизельний двигун може працювати, ще забезпечувати електроенергію там дві доби, і перша вже минула. Юрій Костенко з нами на прямому зв'язку, це міністр навколишнього середовища ядерної безпеки 92-98 роки, знає про ядерну енергетику і про мирний атом, який може бути немирним, все або навіть більше. Пане Юрію, вітаємо вас. Вітаємо. І спасибі, що вийшли на зв'язок. Вітаємо. От давайте почнемо з того, що Люда почала говорити. Та кажуть, що все-таки зараз дизельного двигуна у Чорнобильській атомній електростанції вистачить на дві доби. Да? Там все знеструмлено. Зараз вже друга доба. Що це по факту означає? Те, що може відбутися в Чорнобильській АЕС, вже відбулося в колишньому Радянському Союзі у 57-му році. Де на військовому підприємстві, що виготовляв високоспалювальний уран і плутоній, відбулася радіаційна аварія із високоактивними відходами. Що таке високоактивні відходи? Це тепловиділяючі збірки, які відстоюються у басейнах витримки і охолоджуються, тому що залишкове тепло виділяється. І ці басейни перетворюється у відстійник високоактивних радіоактивних відходів. У 57-му році відбувся вибух одного такого басейну, і було викинуто у повітря приблизно 20 мільйонів кюрі активності. Що це таке? В Чорнобилі було викинуто приблизно 20 разів більше після вибуху на 4-му реакторі. Отже, хмара радіоактивна піднялася на висоту майже 2 кілометри і була рознесена на площу, яка охопила населення приблизно 300 тисяч людей. Але це ще тайга. Україна має набагато більшу щільність населення, і тому передбачати, куди піде радіоактивна хмара у випадку такої радіаційної аварії, дуже важко. Але можу однозначно стверджувати, що якщо світ не зупинить цей ядерний тероризм, чому я використовую саме таке визначення? Це визначення, яке лежить в основі як українського законодавства, так і міжнародного ядерного законодавства, що розроблялося МАГАТЕ. Я очолював державну делегацію в МАГАТЕ від українського уряду і писав разом з депутатами ядерне законодавство, тому я дуже добре знаю, що собою означає поняття «ядерний тероризм». В цьому контексті мене дивує позиція МАГАТЕ, яка в першу чергу повинна була спростувати російські фейки в тому, що Україна прагне виробляти ядерну зброю. Річ у тому, що всі наші ядерні матеріали 100% контролюються системами моніторингу МАГАТЕ, і це є і в Чорнобильській зоні, і на Запорізькій атомній станції. До сьогоднішнього дня генеральний директор МАГАТЕ так і не зробив заяву із дуже жорстким спростуванням російських фейків. Друге, МАГАТЕ повинно було звернутися до всіх ядерних країн світу, що використовують ядерну енергетику, із вимогою закрити небо над атомними електростанціями від ядерного тероризму. Знову ж таки, міжнародне законодавство навіть в мирний час забороняє прольоти цивільної та військової авіації над ядерними реакторами. А зараз допустити ведення воєнних дій на території атомних електростанцій, це означає заплющувати очі на ту небезпеку, яка постала перед усім світом. Пане Юрію, я переб'ю вас, я перепрошую дуже, ви просто...
Ви сенсаційні речі кажете, і я просто хочу їх розділити на дві частини, щоб ми чіткіше зрозуміли, що відбувається. Ви не просто колишній міністр, який профільно розбирається, ви ще людина, яка книгу написала про це, знаєте все зсередини. От перша ваша теза. Трагедія, яка сталася на Чорнобильській 57-му році, я, наприклад, про це взагалі нічого не знав. Поясніть тепер, зараз ми стоїмо... Кіштинська, перепрошую, Кіштинська називається. А, окей, окей, добре. Ну, зараз це не суть. Суть в тому, що ви натякаєте на те, що зараз ми у Чорнобильській електростанції стоїмо біля схожої трагедії зараз, станом на цю мить, коли вибухнув басейн цей радіоактивний. Я недаремно провів цю аналогію з Кіштинською аварією, тому що відсутність охолодження відстою відпрацьованих твелів на Чорнобильській атомній станції приведе до точно такого ж сценарію радіоактивного вибуху. Це вибух з еквівалентом 20 тисяч тонн тротилового еквіваленту. Ви уявляєте, друзі, за масштаб руйнування і викидів радіоактивних речовин. Високоактивність. Вірогідність цього. Яка вірогідність станом на зараз? Ви знаєте всі новини, які навколо Чорнобильської атомної електростанції відбуваються зараз? Ніякої сьогодні точної інформації ніхто не дає. Тому що допуск до Чорнобильського майданчику, як і на Запорізькій атомній станції, де може повторитися Фукусімська аварія, ніхто із російських військових не робить. Ці речі потрібно терміново вирішити шляхом переговорів безпосередньо Байдена з Путіним. Тільки він може пояснити, чому, я не знаю, в якому він там стані з точки зору медицини, чи він дійсно божевільний, чи просто маньяк. Але я думаю, що Байден може знайти слова, що сьогодні загрожує не тільки Україні. Я особливо на цьому нагороджую. Тепер, якщо можна, друга теза, те, що МАГАТЕ не контролює зараз ні ЧАЕС, ні Запорізьку станцію, це означає, що по великому рахунку немає ні у кого точних даних про те, що там відбувається, а відбуватися може що завгодно. Правильно розумію? В першу чергу МАГАТЕ контролює наявність ядерних матеріалів і куди вони діваються. МАГАТЕ відповідальне за нерозповсюдження ядерної зброї. Ага. Ядерну зброю виготовляють із відпрацьованих, вилучають високозбагачений уран із відпрацьованих твелів. Тому МАГАТЕ тільки контролює те, що стосується сховища відпрацьованого ядерного палива і свіже паливо. А от процеси, які відбуваються на атомній станції, повністю контролює лише персонал атомної станції, а, як ви знаєте, з персоналом зв'язку немає. І тому ми не знаємо, у якому стані знаходиться Чорнобильський майданчик із відпрацьованим ядерним паливом і Запорізька атомна станція. Тобто, виходить з ваших слів, по великому рахунку, зараз МАГАТЕ не контролює, що росіяни можуть робити додаткову ядерну зброю з того, що є продуктом розпаду, да? Чи як це правильно сказати, на Запорізькій станції Чорнобильській, правильно? Росія може робити традиційно тільки провокації. Вона може витягнути ці твели, вони ж дикуни. Це ж не цивілізована армія, дикуни. Вони можуть зробити низку провокацій. Зараз говорять про хімічну зброю, яку Росія може в вигляді провокацій на території України зробити. А я кажу про страшну радіаційну небезпеку, яку точно так же російські терористи можуть зробити на нашій території із нашими твелами, радіоактивними відходами, із нашими реакторами. І те, що світ абсолютно не реагує на цю загрозу, мене не просто дивує. Це, знаєте, я вам скажу і проведу таку аналогію. На початку 90-х років відбулося абсолютно безглузде ядерне роззброєння України, яке я описав у історії ядерного роззброєння, де винуватими 100% є українська влада, яка абсолютно не розуміла, що таке ядерна зброя, але і Захід, який розумів, що таке ядерна зброя, пішов по кремлівському сценарію, який обезброїв Україну, що відкрило шлях Росії до сьогоднішньої ядерної війни проти України. Я повторю, ядерної війни. Це вже перетворилося на ядерну війну. Так от, я можу сказати за аналогію до цього ядерного роззброєння, що відбудеться із ядерним тероризмом. Це дуже блискучий приклад для різних екстремістських угрупувань, що треба робити
для того, щоб виконував світ їхні вимоги. Уже не треба захоплювати літаки, уже треба захоплювати атомні станції і диктувати всьому світові свої божевільні вимоги. Оце те, що сьогодні відбувається на території України, і на що заплющує очі. МАГАТЕ, Організація Об'єднаних Націй, усі країни, які мають на своїй території ядерну енергетику. Це божевілля, світове божевілля. Ядерний тероризм. Так, МАГАТЕ вирушили в Анталію, там, де зараз відбуваються переговори нашого міністра закордонних справ Кулеби і Лаврова. Як думаєте, вдасться переконати і добитися якогось результату, щоб не було трагедії на атомних електростанціях? Я вів переговори з Росією і з Заходом щодо ядерного роззброєння України. І наводив їм абсолютно аргументовану всю цю проблематику, яка полягала в тому, що Україна повинна рухатися до без'ядерного статусу поетапно, поступово, із заміною в системі безпеки ядерної зброї на НАТО, наприклад, фінансування цінки. Так от, сьогодні, на превеликий жаль, я можу констатувати, до Росії жодні аргументи, чи це фахові аргументи, чи це аргументи на основі міжнародного права, ніколи не сприймалися Росією. Це видно і по тих рішеннях, які Росія підписувала, наприклад, Будапештський меморандум, і по тих діях, які сьогодні Росія здійснює як гарант нашої безпеки, тотально перевернуто на найбільшого у світі після Другої світової війни агресора. Переговори із Лавровим нічого не дадуть. Тут переговори не вирішують проблеми. Путін розуміє тільки силу. А сила Заходу сьогодні, вони говорять про те, що закривати небо, НАТО, все інше. Так, з цим можна ще не погоджуватися, я як людина, як українець, не погоджуюся, але можна це слухати. А от з ядерним тероризмом, те, що заплющують очі Захід, який зобов'язує їх протидіяти ядерному тероризму, він, знову ж таки, Захід абсолютно не реагує. Тому я і кажу про необхідність термінового дзвінка Байдена Путіну із попередженням про негайне звільнення Запорізької атомної станції Чорнобильської для допуску туди фахівців, спеціалістів з тим, щоб уникнути масштабної радіаційної і ядерної аварії. Ядерна аварія може трапитися на Запорізькій атомній станції, радіаційна – повторення Кіштимської на Чорнобильській атомній станції. Пане Юрію, оскільки, за вашими ж словами, йдеться про ядерний тероризм, оскільки ситуацію не контролюють ані українська сторона, які належать ці станції, ані МАГАТЕ, яке контролювало ситуацію до сих пір, ані, скоріш за все, навіть загарбники, які зараз знаходяться на території цих об'єктів, з'явилася інформація, тобто ми не можемо вірити тому, що з'являється, але все ж таки є така інформація, БЕЛТА, білоруське державне агентство, БЕЛТА, повідомляє, що начебто на Чорнобильську АЕС прибули білоруські спеціалісти для відновлення електропостачання, і вони планують відновити роботу законсервованих з радянських часів ліній електропередач. По-перше, чи таке можливо? По-друге, наскільки це безпечно? Все ж таки це стосується безпеки не тільки України, всієї Європи, а можливо всього світу. Я, по-перше, хочу спростувати тезу про те, що білоруські фахівці. Білорусі будувала атомну станцію Росія, там повністю поки що контроль і науковий супровід здійснюють російські фахівці з ядерної енергетики. Щодо відновлення енергопостачання за старими схемами, які на сьогоднішній день дійсно не працюють, я не знаю, скільки для цього потрібно буде часу. Але те, що генератори можуть забезпечувати охолодження лише впродовж наступної доби, то це якраз і є той дзвіночок, останні попередження всьому світу, що може відбутися страшна радіаційна катастрофа. Юрій Костенко, на Чорнобильській атомній станції. Спасибі вам величезне, і спасибі за ті слова, хоч насправді вони не дуже і втішають, але все-таки ми маємо пробувати всі методи і переговори у тому числі, хоча позиція ваша очевидна. Принаймні, оці слова зараз ми виріжемо, кинемо в YouTube, кинемо на великий марафон, і я
думаю, що по краплі, по крихті, все-таки ми достукаємося і зробимо те, щоб Україна не була під ядерним тероризмом. Ну, принаймні, все можливо. Спасибі вам. Дякую. Ви можете зробити набагато більше, ніж політики, тому я саме звертаюся до вас. Включайте всі ваші можливі ресурси інформаційні і повідомляйте світові, щоб він піднімав голову проти своїх бездумних політиків. Юрій, насправді, да, закордонні ЗМІ, якраз як тільки чують закрите небо і Чорнобиль, і Енергодар, вони одразу перемикають і прощаються. Але, ну слухайте, нам свої робити, зробимо, прорвемось. Спасибі вам величезне. Дякую. Юрій Костенко, міністр навколишнього середовища ядерної безпеки, 92-98 рік. Людина, яка знає все про ядерну енергетику і мирний атом, який може бути немирним будь-якою миттю.